Весна – це не лише урочисте буяння природи, а й справжній дискомфорт для людей, чиєю проблемою є алергія на цвітіння. Наукова назва алергії на цвіт – поліноз. Це сезонне алергічне захворювання, що виявляється в період цвітіння рослин, які запилюються вітром. Колись його ще називали сіною лихоманкою. Що це за захворювання і як його краще за все лікувати? З початком весни все більше пацієнтів звертаються з алергічними проявами, як на шкірі, так і симптомами нежиттю, сльозотечі, а також чхання. Саме цей пилок і ці прекрасні квіточки можуть викликати у вас такі симптоми, як сльозотеча, різь в очах, нежить, чхання, а також шкірні прояви. Якщо ж ви помітили все-таки у вас ті чи інші прояви алергії, і ви не знаєте, на що саме у вас алергія, все ж таки краще прогулюватись вам в переважно в ранішній вечірній час доби, адже цвітіння в цей час є найменш активним. Обов'язково після приходу з вулиці мити руки, очі та ніс водою. Щоденно проводьте вологе прибирання, використовуйте сонцезахисні креми та окуляри і максимально відмовтесь від хімічних засобів побуті. Перечекати? Ні, це не варіант. Тому що цвітіння у нас продовжується довго, а алергічні прояви у нас можуть тільки ускладнюватись. Алергічні прояви можна попередити, а також їх можна прилікувати дуже успішно. Це залежить від конкретної людини та конкретного випадку. Тому вчасно звертайтесь до свого лікаря та бережіть себе. Поліноз дуже часто плутають із застудою, що затягує звернення пацієнтів за професійною медичною допомогою деколи на багато років. Тому кожна людина, у якої тривалий час є проблеми з закладеністю носа, нез'ясованим свербінням очей, повинна якнайшвидше звернутися до лікаря.